На Дніпропетровщині викрили потужну групу шахраїв, які спустошили гаманці українців на суму понад 3,5 мільйони гривень. До складу угруповання входило 40 чоловік. Використовуючи пандемію коронавірусу через мережу інтернет, вони розміщували оголошення про продаж термометрів, медичних масок, антисептиків та інших предметів протиепідемічного захисту. Після отримання часткової або повної оплати за товар на підконтрольні рахунки, оголошення видаляли, а шахраї припиняли виходити на зв'язок. Загалом за місцем мешкання фігурантів кіберполіція провела 56 санкціонованих обшуків. Зловмисникам загрожує до 8 років тюрми із конфіскацією майна. Фактично встановлено майже 1000 потерпілих, яким були спричинені збитки більш ніж на 3,5 мільйони гривень. Та також заблоковано тисячі акаунтів, які створювалися цими шахраями для вчинення злочинів.